Сьогодні хочу працювати на ось цій новій колоді, яку мені подарували нещодавно. Я на ній ще не працювала, хоча розклад уже робила. Вона неймовірно потужна, енергетична. Саме тому ми сьогодні дивимося з вами теж не менш потужний розклад, який має назву «Майбутній чоловік», так? Хто він? Де відбудеться зустріч і коли? У нас буде одна позиція сьогодні. Той, хто отримає відповідь, той отримає відповідь. Чомусь мені йде сьогодні все ж таки одну позицію розглядати. Тому з вашого дозволу я буду чути себе і свою інтуїцію. Отже, дивимося. Ваш майбутній чоловік, хто він? Все, що на вищі сили можуть розповісти про нього. Наступне питання. Де відбудеться зустріч? Де відбудеться зустріч з ним? Так. І третє запитання. Коли відбудеться зустріч з ним? І так. Давайте будемо ж дивитися. Хто він? Ваш майбутній чоловік. Справедливість. Сімерка жезлів. Сімерка жезлів. Так. Що я тут можу сказати вам? Мужчина, який зараз старається максимально подолати певні якісь перешкоди. Чоловік, який зараз тільки росте, зрощує свій внутрішній стержень, свою внутрішню опору. Зараз він навчається обирати себе, навчається зараз максимально тримати рівновагу. Тримати рівновагу, тут дві карти навіть показують, да? І жити по справедливості. Тут дуже справедливий мужчина насправді. І він зараз максимально хоче проявлятися в це життя. Хто-то ще? Ну, мужчина, який чітко знає свою силу. Мужчина, який володар свого життя. Мужчина, який повністю приборкав свої темні і світлі сторони, які вміє управляти своїми темними і світлими. Дуже потужний чоловік насправді. Хто-то ще? Мужчина, який люблячий, вміє любити, вміє товаришувати, вміє підтримувати. Мужчина, який вміє допомагати. Мужчина, який взаємодіє з природою. Я ж кажу, мужчина, який насправді знає, чого хоче. Мужчина, який не спішить, повноцінно продумує ситуацію, яка б вона не була, для того, щоб отримати бажане. Покажи трошки себе. Лев. Ну, це ваш мужчина 100%. Прямо мені так іде мій мужчина. Прямо по відчуттях. Мій мужчина. Все. Хочете сказати, що це мужчина, знаєте, такий... ну, лев. А хто лев? Лев у нас мужчина потужний. Харизматичний, сильний енергетично, мужчина, який вміє взаємодіяти з жінками. Оце, кстати, дуже великий плюс, що цей мужчина вміє взаємодіяти з жінкою. Це прям неймовірно. Трансформацію проходить. Трансформувався мужчина, сонце, мужчина дуже потужно енергетичний. Те, що я кажу, да, тут прям капець. Шукає жінку, яка зможе прийняти його і ще й навіть мати силу не боротися з ним, а взаємодіяти енергетично. Мужчина, який дуже довгий час не приймав любов і не хотів, відвертався від любові. Не хотів любові взагалі. Да, був тут розчарований, бачите, тут розчарування було, і він більше шукав себе і свій шлях, пізнавав себе. Тут мужчина, хочу сказати, має теж якісь магічні здібності. А чому кажу теж? Тому що в мене в основному дівчатка
моя аудиторія, які теж мають величезну енергетичну цінність. Це означає, що теж такі мої відьмочки, да? Магіні, як я люблю казати. Тут чоловік прям теж, можливо, езотерику займається, можливо, кабала, можливо, ще якісь види магії. Да? Тобто такий він потужний. Покажіть його образ. Ну, дивіться, що тільки жезл побідітель, образ побідітель. Ну, темне волосся, машина в нього може бути біла, біла чи жовта, чи зелена. Йдуть мені чи червона машина. Мужчина, який завжди ходить, от рівний стан. Тобто він спина рівна, тримаємо спину рівно. Мужчина, який дивиться вдаль, не під ноги. Я теж кажу, що от він шукає жінку, яка буде знати багато чого. Не просту дівчину він шукає. Втомився, тому що не може її знайти. Я кажу, от дивіться, який він мужчина. От він. Мені прям сила ієрофант чомусь, і верховний жріця, змійте. То, що він непростий. От теж може бути трошки довше волосся, наприклад, може зачіски такі. Чись мені йде, що може бути татуїровка. Я тут жодної карти не бачу татуїровки, а мені щось іде татуїровка на руці або от, ребра. Тут теж мені щось ребра, я не знаю, чого так. Ну, давайте не будемо приєднуватись, кожного по-своєму буде. Я чого тут старша аркансила хочу взяти, показати вам, да? Подивіться. Ви однакові, так? Да? Тобто ви однакові будете. Це типу як ви отут, а це він. Тобто однаковий, коротше, ви як близнецьові племена. Близнецьові племена і мужчина такий, бачите, накачаний, мужчина, який займається своїм тілом, своїм здоров'ям, мужчина, який немає в нього там ніякої стісняшки. Мужчина, який хоче дітей, який бажає одружитися. Чоловік, який повноцінно, боже, тут різко, що тут? Різко создасть з вами сім'ю. Я в шокі. Мужчина, який був поранений, мужчина, який знає тому, що таке болі, знає, що таке чувствувати себе в западні. Хоче кохання. Да, він готовий. Він готовий до стосунків, він готовий будувати сім'ю, він готовий весілля зіграти, він готовий брати відповідальність, імператор. Тут жезл, він готовий будувати щось нове в своєму житті. Ну, от це максимально все, що мені тут показали про вашого мужчину. Поїхали дивитися далі. Неймовірно красиві карти, я прям дуже надихаюся. Наступне – це як ви зустрінетесь, да, з ним, як відбудеться зустріч. Так. Вам нічого робити не треба, мужчина якось сам війде у ваш. Мені кажуть, він сам війде. Дивіться, от кажу, 8 днів, 8 тижнів. От ждіть. Природу мені показують. Я не знаю, що вода, природа. Можливо, хтось із вас піде, природа. Можливо, хтось із вас піде в путешествие поїде. Да. Море, я ж кажу, море тут. Ото спонтаклі, боже, яка краса. Можливо, тут навіть і по роботі це може бути. Ну-ка, скажіть мені. Ні, а мені показують все ж таки це море, відпочинок, вода біля води. Ви можете бути, знаєте, в своїх якихось заботах, ви можете якось писати якийсь там щоденник, або сидіти в ноутбуці, працювати, да? От щось таке мені показують. І ніби ви просто енергетично один з одним побачитесь. Це як судьбоносні зміни. Ви ніби відчуєте. Це море, дівчатка, це море. Тому що багато хто з вас може чути інформацію, що зимою. Знайте, будь ласка, що це не зимою, це має бути літо.
І ще знаєте, коли це може бути отако серпень місяць, кінець серпня, вересень. І ви зустрінетесь на морі. Все, я не можу більше по-іншому сказати. Це море. От ви просто... Все почалося з весни. Чому з весни? Тому що саме весною ви пропрацювали певний якийсь аспект. Ви зрозуміли, що ви готові до стосунків, і саме весною у вас відбулися певні зміни. Да, з королем мечей попрощалися, з бувшим мужчиною, і готові були піти далі. У вас тут благословення від вищих сил. Ви змінили свою долю. Ви повністю змінили свою долю і перейшли на новий рівень. От воно що. Їдьте на море. А хто не може, просто гуляйте біля води, просто насолоджуйтеся цим, просто насолоджуйтеся природою. Десь там, де є природа, десь кудись поїдете, десь з кимось будете тусити, кайфувати, зустріч з друзями, вода, вода і ще раз вода. От бачу, дивіться, вода, вода, я бачу воду. Гори, гори, вода, поїздка кудись, бачите, з друзями. Зараз. От, поїздка з друзями. Ну, от я саме ці карти взяла, да? От саме ці карти мені захотіли говорити зі мною. Коли ще? Покажи мені, коли. Це новий етап, да, дівчонки? Новий етап. Я вам серйозно кажу, королева жезлів, божечки. Можливо, хтось із вас реально поїде в село до рідних близьких. Можливо, хтось в гори поїде, можливо, хтось на море, можливо, хтось в Єгипет поїде. Ну, блін, зайки, це арабські країни, да? Тобто, це від нуля з цього моменту і зірка, да, звізда нам каже до трьох років, звізда нам до трьох років, але до трьох років це занадто довго, але процеси в кожного різні, вас багато дивиться і багато ще може подивитися, тому я вам так скажу, найдовший період, який ви можете з ним зустрітися, це 6 місяців, все. Це за найдовший період, який ви можете з ним зустрітися. І це буде вода. Дівчонки, ви готові. Ви готові. Навіть мені не показують, чи це день буде, чи це буде ніч. Але мені кажуть, що це буде, що це відбудеться. Ви готові. Ви готові до взаємодії, все. Вас уже енергетично зводять. Він шукає, дивіться, він уже шукає шлях до вас. Він уже шукає. Все, Боже, мене ж мурахи йдуть, ребята, мене просто йдуть мурахи. Я в шокі. Він уже вас шукає. Да. Амінь. Да, нехай буде так. Нехай буде так. Це максимальна інформація з потоку, така йшла для вас. Про вашого мужчинку. Все, я вас цілую, обіймаю, до нових зустрічей. Зустрінемося в наступних відео. Па!